Щорічно Тернопільська міська рада відзначає молодих перспективних спортсменів та обирає найкращих, аби присвоїти їм річну грошову стипендію. Цього року міське управління розвитку спорту та фізичної культури серед кандидатів обере 20 стипендіатів. Для того, щоб стати кандидатом на стипендію Тернопільської міської ради, необхідно або спортсмену, або його тренеру, або фізкультурному товариству, або спортивному клубу, спортивній школі надати відповідне подання на наше управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради. Всі їхні заявки будуть розглядатися, і комісія вже прийме колегіальне рішення щодо тих 20 спортсменів, які будуть цього року отримувати стипендію Тернопільської міської ради. Кандидатів на отримання щомісячної стипендії відбиратиме спеціальна комісія, склад якої затвердив виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Вона звертатиме увагу на професійні здобутки спортсменів на рівні державних та міжнародних олімпіад. Досить часто немає вікових обмежень. Є одна умова, що спортсмен має бути діючий, спортсмен має бути з видів спорту, олімпійських видів спорту, дефолімпійських, паралімпійських. Спортсмени, готуючись до змагань або проводячи заняття для загальної підтримки своєї фізичної форми, вони вкладають дуже великі кошти, і батьківські кошти вкладаються, і так само ці кошти будуть спрямовані на його підготовку. Обрані спортсмени отримуватимуть щомісячну стипендію, яку цього року збільшили до 2000 гривень. До сих пір у нас на стипендії. А по яким